Яким досвідом діляться партнери з Норвегії із нашими захисниками та членами їхніх сімей? Сьогодні ми і з'ясуємо під час програми «Після новини» із нашими гостями. Це пан Петер Баук, радник із питань співпраці та розвитку посольства Королівства Норвегії, та Руслан Білоскульський, декан економічного факультету Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Я вітаю вас, пане Петере та пане Руслане. Я знаю, що у вас сьогодні досить насичений день, і я вам дякую, що ми змогли організувати цей ефір, незважаючи на шалений графік сьогоднішній. Але, тим не менше, я знаю, що пан Петер неспроста завітав із робочим офіційним візитом до Чернівців, тому що фінальним акордом проведення осінньої школи так є урочиста церемонія. Вручення документів, випускання документів, так, навчання для випускників, так, слухачів курсів. От, власне, і хочу розпочати і поставити запитання пану Петеру. Якщо говорити про спільний норвезько-український проєкт, я так розумію, що йдеться про багаторічну співпрацю, багаторічний досвід. З чого все починалося і чи задоволені ви співпрацею? Які наразі думки, відчуття щодо нагоди сьогоднішнього дня і вручення? If you talk about Говорячи про власне саме цей проект, він почався 16 років назад, у 2003 році, коли постало питання того, щоб допомогти людям, які були відкликані з військової сфери. Тобто для того, щоб допомогти людям реабілітуватися, адаптуватися до звичайного соціального життя. Говорячи про сучасний день, все досить сильно змінилося, оскільки війна зараз триває, зовсім інша ситуація, конфліктна ситуація в країні, що принесло нові виклики. Тим не менш, результати, які ми маємо сьогодні, досить позитивні. Зокрема, можна сказати про 100% ефективність цієї співпраці, оскільки люди дійсно адаптовані досить добре в соціальне середовище. Можна сказати, що цей проект є одним із найдовших, взагалі-то в історії, найдовший спільний проект українсько-норвезький, який існує сьогодні, тобто довших то по сьогоднішній день ще не було. Тому можна сказати, що цей проект дійсно ефективний і дає хороші результати. Власне, пане Руслане, а тепер звертаюся до вас, ми будемо почергово. Якщо говорити про результати, так, і оскільки ми говоримо про перепідготовку соціальну адаптацію військовослужбовців, скільки цьогоріч взяло участь так у цих курсах слухачів? Тому що я так розумію, що були і певні вимоги так до організації саме навчальних курсів, конкретно так військовослужбовці, там жінки чи можливо члени їхніх сімей, там вони мають, так розумію, 9%, плюс можливо якісь були вимоги там до вищої освіти і ще якісь. Тобто, і які відгуки саме слухачів про ці курси? Сьогодні є 10-й випуск перепідготовки, тобто в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича 5 років реалізується цей проект. І за 5 років ми перепідготували 300 військовослужбовців та членів їх родин. Участь в цій програмі можуть взяти як і кадрові військовослужбовці, так і учасники антитерористичної операції. Зокрема, я хочу відзначити, що як мінімум третина – це є саме учасники антитерористичної операції. Для нас є дуже важливими дві складові в цьому проєкті. Одна складова – це є соціальна адаптація, і друга – це надання тих навиків, які б допомогли швидко розпочати власну справу і зайнятися підприємницькою діяльністю. Саме тому акцент на курсах, які проходять впродовж півроку на економічному факультеті, робиться на практичні навики. З нашими слухачами працюють ті викладачі, які є практики і які надають конкретні рекомендації до того, як правильно розпочати, як організовувати, як вести бізнес, які є особливості. Дуже важливо, що за рахунок підтримки норвезької сторони ми маємо змогу залучити до перепідготовки не лише наших штатних викладачів, а й залучати бізнес-тренерів, залучати психологів, залучати тих фахівців, які можуть дуже точково, але дуже грамотно посприяти в реалізації цієї програми. Тому ми тішимося, що 300
випускників нашої програми є, і ми раді з того, що багато з них вже організували свою власну справу, і ми з гордістю можемо проводити навіть екскурсії до наших колишніх випускників, теперішніх слухачів програми. Ну, зокрема, так є, до прикладу, з підприємством «Добрі газди», яке займається випуском сирів на Буковині. Це є випускник також наших курсів перепідготовки. А чи є ще якісь успішні історії ваших випускників, тобто якими ви б хотіли поділитися зараз в цій студії? Це перше. Ви частково вже відповіли на інші мої запитання, тобто випередили частково. Я, власне, хотіла запитати, тому що ви займаєтеся не тільки соціальною адаптацією і професійною адаптацією, так, затребуванням на ринку праці, але, зокрема, і психологічною, тому що, так розумію, дуже важливо, щоб з учасниками, військовослужбовцями працювали саме кваліфіковані і психологи, фахівці, тому що буває, що людина може перебувати в стані такої бойової, якоїсь затяжної певної кризи. І мало того, що потрібно адаптувати, ще й справити це направити в кваліфіковане професійне русло. Безумовно, слід зауважити, що в кожному семестрі трапляється різний склад учасників, і буквально з перших же занять вимальовується такий типовий психологічний портрет. І є навіть розуміння, чи варто більше занять робити з психологічної підготовки тренінгів, чи менше. Безумовно, що всьому передує такий невеличкий нетворкінг, тому що коли слухачі лише приходять, вони трошечки обережні, вони скептично налаштовані, і думка така, ну, що це нам може дати? Але дуже приємно спостерігати за еволюцією, коли під кінець проекту ми бачимо, що слухачі між собою здружуються, що вони реально відчувають, що вони отримали знання. Нам дуже приємно відгуки наших викладачів, які з радістю діляться і своїми контактами, і дуже часто бувають такі випадки, що багато вже років після завершення курсів наші уже колишні слухачі-випускники телефонують до викладачів і консультуються, як зробити те, а як краще діяти в такому випадку, а як працювати. Тобто ми дійсно відчуваємо, що ту допомогу, яку нам надає Королівство Норвегія, ми реалізуємо, і цей проект дійсно є успішним, і найбільше тішить це те, що він приносить плоди саме для тих людей, для яких така адаптація є вкрай необхідною. І соціальний ефект цього проекту, на мою думку, він є надзвичайно великим. Тобто на сьогоднішній день, ну, це надзвичайно важливо, тому що коли чуєш ті випадки, коли військові, які зуміли пережити війну на сході, вони не можуть адаптуватись і губляться в житті. Насправді це страшно. І якщо є така можливість з боку нашого факультету, університету за сприяння Королівства Норвегії протягнути руку допомоги, ми вважаємо, що це наш обов'язок. Тобто, я зрозуміла, що це ефективно, винятково є плюси, і зрозуміло, що ми в Україні розуміємо, яке в нас українське законодавство, ми можемо говорити, а я хочу запитати у пана Петера норвезький погляд, так, на цю проблему. Тобто, якщо вже існує такий багаторічний досвід, що можете ви сказати, так, про українське законодавство стосовно військовослужбовців, членів їхніх сімей, наскільки воно досконале чи недосконале в порівнянні із досвідом Норвегії? Тому що я знаю, що і в Норвегії так є військові, які беруть участь у різних бойових операціях, зокрема і в Афганістані, Лівані тощо. Тобто, якщо порівняти українське законодавство і норвезьке, власне, плюси, мінуси, проблеми, недоліки. Як на мене, то основна проблема пов'язана не так з законодавчою системою, як з тим, як організувати все. Тобто, взагалі, основна проблема полягає в соціально-психологічному сприянні. Проблема в тому, що ці люди після того, як стають ветеранами, досить довго мовчать, тобто не зразу говорять про свої проблеми. І питання в тому, як зробити так, щоб почути їх раніше. В Україні це питання стає гостріше, оскільки таких людей, таких ветеранів навіть більше. І питання в тому, як зробити так, щоб і державні, і приватні структури допомагали таким людям вчасно. Як зробити так, щоб це все було організовано так, щоб допомогти цим людям вчасно і в повній мірі.
І я сподіваюся, що саме цей досвід, який існує 16-річний в Україні, він дасть якийсь поштовх для того, щоб подумати, як трансформувати соціальну політику під цих людей. Тобто урядово, державно, на державному рівні дійсно сприяти цим людям. З часу зародження конфлікту у 2014 році увага Норвегії до України зросла, можна сказати, в 10 років. Тобто дійсно сфокусувалася увага саме на тому, щоб допомогти і, зокрема, зменшити конфліктність. Тому що інтереси у нас досить спільні, оскільки Україна знаходиться фактично в центрі Європи, і ми маємо одного сусіда – Російську Федерацію. І питання в тому, як зберегти стабільність і наскільки це взаємовпливає одне на одне. Але оскільки цей проєкт, яким би він не був ефективним, він не може бути постійним, він не може тривати постійно, тому ми сподіваємось, що цей базис буде перенесений вже безпосередньо до наших урядових структур і до тих, хто формує політику, соціальну політику, зокрема, для того, щоб сприяти таким людям. Based on all these positive experiences. Ось, до речі, я, власне, і хотіла далі з ваших слів запитати, тому що про довгострокову так перспективу. Тобто ви вже частково зазначили, а ось що стосується 2020 року? Чи іще фінансуватимете, тобто норвезька сторона, чи буде фінансувати, що цей проєкт у наступному році? Якщо говорити про найближчі перспективи, тобто ще буде за рахунок норвезької сторони, чи це вже буде на рівні урядів, так, між двома країнами, якось перенесено в іншу площину реалізації цього проєкту? Норвезька сторона, зокрема Норвезький університет, саме розглядає питання продовження підтримки на 2-3 роки, але передбачається, що відповідальність української сторони при цьому зростатиме поступово, тобто перебиратимося в руки української сторони. І вважається, що оця співпраця, вона дійсно дала хороший поштовх, хороші результати, хороші знання для обох сторін, як для української, так і для норвезької. Однак все ж таки питання в тому, як перенести відповідальність на більш вищі рівні, зокрема урядові і ті, що формують політику. More responsibility on the Ukrainian side. Я хотів зауважити, якщо можна доповнити, що даний проект важливий не тільки тими результатами, які прямі результати. Важливо, що цей проект дав багато опосередкованих результатів в тому сенсі, що після того, як ми отримали хорошу співпрацю з університетом Норд по саме даному проекту, який є безумовно основним, поруч з тим ми започаткували багато елементів нової співпраці. Зокрема, завдяки цьому проєкту ми налагодили партнерські взаємовідносини і підписали договір про студентську мобільність Erasmus+. І за останні 5 років 30 студентів економічного факультету мали можливість семестрового навчання в університеті Нордбодо з стипендіальною програмою, яка повністю оплачувала всі витрати студентів за рахунок Європейського Союзу. У 2018 році розпочалася реалізація нового проекту, який стосується внутрішніх стандартів контролінгу КОСО в університетах. І буквально вчора в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка було представлення цього проекту. Його учасниками є університет Норд, Київський національний університет імені Тараса Шевченка, Тернопільський національний економічний університет і Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. Завдяки цій співпраці наші студенти мають можливість проходити бізнес-практику. Зокрема, за останні 3 роки 10 студентів економічного факультету пройшли літню бізнес-практику в університеті Норд Норвегія за рахунок коштів приймаючої сторони. Насправді це дуже важливо, тому що завдяки цій співпраці економічний факультет зумів налагодити багато контактів, які дозволяють нашим студентам отримувати якісні знання, отримувати контакт і тісно співпрацювати з університетом Норд. Ще хочу зауважити, що крім співпраці з університетом Норд, економічний факультет реалізує співпрацю з університетом Яна Урбана Сандала, це Осло, Норвегія.
Ян Урбан-Сандал, дослідник, який щороку приїжджає до Чернівців і на економічному факультеті читає курси соціального підприємництва та менеджменту. Це можливість для наших студентів прослухати цикл лекцій, отримати сертифікат, досконалити знання англійської мови. І насправді це є дуже і дуже хороша можливість. Тому для нашого факультету, для економічного факультету, де міжнародна співпраця є ключовим і безумовно надзвичайно важливим пріоритетним напрямком, Королівство Норвегія – це є найнадійніший партнер, з яким ми маємо велику кількість проєктів, і ми дуже раді з того, що увагу до наших проєктів ми маємо на найвищому дипломатичному рівні, і ми завжди відчуваємо підтримку як в межах цього проєкту, так і в межах багатьох інших проєктів, які ми спільно реалізовуємо з навчальними закладами та інституціями Королівства Норвегія. Ви знову ж таки виправдали моє запитання, ваші відповіді. Це дуже добре, тому що, знаєте, тішить безперечно вже той факт, бо я вже не студентка, не є студенткою ЧНУ вже як 5 років, і оскільки закінчилася моя міжнародні відносини на історичному факультету, а ми сусіди є з економічним факультетом в одному корпусі. І я пам'ятаю, що саме історичний факультет, ну, зрозуміло, що іноземні мови, так, тобто це були два факультети, які постійно налагоджували співпрацю із іншими країнами, університетами. А ось, що стосується економічного факультету, безперечно тішить вже цей факт, тому що мені здавалося, що просто, тобто є різні там семінари, тренінги, навчальні курси і загалом навчання для студентів. І коли ви вже говорите безпосередньо про ось такий факт, про те, що йде обмін студентами, так, економістами і студентами з Норвегії, я ще вас хочу запитати, виходить, що якщо брати ось ці курси перепідготовку, так, соціальної адаптації військовослужбовців, я так розумію, що, як ви вже зазначили, не тільки виступають із лекціями викладачі, і ви запрошуєте підприємців, так, засновників різних місцевих бізнесів, компаній і так далі. Але я так розумію, що йде обмін і викладачами з Норвегії безпосередньо. Тоді чи присутня англійська мова на курсах, як загалом відбувається навчання? Це такий момент, що стосується саме цих курсів. І, власне, стосовно студентів, чи і надалі ви теж продовжуватимете співпрацю з норвезькими колегами в рамках певних проєктів? Стосовно англійської мови, безумовно, що це є дуже важлива складова і це дуже важливий навик, і тішить те, що з кожним роком студенти володіють все краще, і в нас на факультеті проводиться велика кількість заходів саме англійською мовою, це починаючи від наших гостьових лекторів, які читають курс англійською мовою, зокрема в цьому році у нас були представники і Норвегії, і Ізраїлю, і Польщі, і інших країн, які вели свої лекції англійською мовою. І що стосується курсів, то зараз у наших слухачів є бізнес англійська мова, де їх навчають основам, основним елементам, основний словник і дають джерела, як можна вдосконалитись. Коли ми щороку приймаємо на курсах гостьових лекторів з університету Норд, які читають також англійською мовою, але, як правило, коли для слухачів, то є перекладач, який робить переклад. А там, де вони читають лекції для студентів, то, безумовно, викладання іде іноземною мовою. Ну, і відверто кажучи, іноземна мова – це вже не є, ну, така дивинка, як було років 10 назад, коли один студент на групу володів мовою. Зараз студенти володіють мовою набагато краще, зараз можливості для студентів є надзвичайно хороші, тому що це як і програми академічної мобільності Erasmus+, які дозволяють відвідувати закордонні європейські університети. Тут наш факультет тісно співпрацює з університетом Гронінген, Нідерланди, університетом Валенсії, Іспанія, університетом Грац, Австрія, університетом Яш, Румунія та багатьма іншими. Так і програми академічної прямої мобільності, коли студенти мають можливість безкоштовно навчатись в європейських університетах, але вже без стипендіальної підтримки. Знову ж таки, я вважаю, що це є дуже хороша можливість, оскільки студенти мають можливість повчитися не протягом тижня чи двох, а провчитись семестр, дійсно отримати хороші навики, зрозуміти, як навчаються європейські студенти, які вчать, порівняти систему і приїхати назад з абсолютно іншою мотивацією. І дуже важливо, що ця мотивація залишається не лише в них всередині, вони це поширюють між студентами, це шириться і це є безумовним плюсом.
Але хочу зазначити, що якраз співпраця з Королівством Норвегія і Еразмус з університетом Бодо – це той напрямок, де у нас найбільша кількість студентів відвідала саме закордонні університети. І тут я таки не можу не сказати, що я пишаюся тим, що я є випускницею Чернівецького національного університету. Тим не менше, у мене ще є запитання до пана Петера. Скажіть, тобто українська сторона, саме Чернівецька, дуже задоволена співпрацею саме із норвезькою стороною. Але я ще вас хочу запитати щодо областей лідерів, так, в рамках цього проєкту, що стосується, зокрема, і цих курсів перепідготовки військових службовців, власне, і щодо освітніх можливостей, про які вже сказав пан Руслан, так, з випускниками, студентами загалом. Тобто я так розумію, що цей проєкт розповсюджується практично на всю Україну, тобто він діє в майже у всіх обласних центрах. Маю на увазі, тобто, чи яка кількість українських університетів бере участь в цьому проєкті Україна-Норвегія, і чи можна виділити саме лідерів області? Well, in total, мені досить важко визначити лідерів, зробити якісь ранжування, хто кращий, тому що я був у Львові, я був у Тернополі, у Запоріжжі, і відповідно кожен має свої сильні сторони, кожен чимось кращий в чомусь іншому. І ми якраз говорили про це, що саме в Чернівецькому університеті силою є те, що сильною стороною є те, що ми використовуємо досвід і просуваємося досить швидко. Говорячи про те, скільки університетів задіяно, 16 університетів по Україні задіяно саме в цьому проєкті, і кожен має свої переваги саме в процесі співпраці. Ще однією перевагою є те, що окрім результатів, які ми маємо власне з випускниками, результатами є хороша співпраця між університетами, яке зростає щороку, і це дійсно є досить великим результатом, хорошим. І можу сказати, що обидві сторони зробили досить багато протягом цього часу. Within the university world. В цій програмі я не можу не згадати Міжнародний фонд соціальної адаптації. Це є та інституція в Україні, яка забезпечує реалізацію саме в Україні. І подякувати керівнику фонду Володимиру Рубцову, тому що завдячуючи саме його титанічній праці, проект став таким успішним в Україні. Це безперечно чудово, і звичайно, мене безперечно і саму тішить той факт, що є нагода, зокрема, в цій студії говорити про прекрасну співпрацю, згадувати Чернівецький національний університет, зокрема партнерів з Норвегії, і звичайно тішитися тими можливостями, які надає така співпраця саме студентам, тому що це дійсно дуже хороші ефективні можливості для студентів. І у нас вже бачу, що не так залишається багато часу. Ми домовилися з вами про формат програми, що я вже скоро вас можу відпускати. Але тому я ще знаю, пане Петре, що у вас є українське коріння, і досить цікава історія з вашим українським корінням. Нащадком кого ви є? Я приїхав сюди в 2016 році, до 2017 році постало питання, що у мене є якісь коріння, які тягнуться тисячі років назад, ще з часів Ярослава Мудрого. Загалом питання в тому, що між Україною і Норвегією взагалі існує багато родинних зв'язків, якщо порівняти. Моя частинка не така велика, але досить цікава. Досить цікава і досить вагома. І оскільки вже час збіг, я вам безперечно дякую за сьогоднішній день, за цей чудовий ефір. Я сподіваюся, що нашим глядачам було не менш цікаво, аніж мені сьогодні спілкуватися з вами. Тому, пане Петре, пане Руслане, я вам дякую, що ви сьогодні були гостями нашої програми. І дякую глядачам, що були з нами. На все добре.